Женя, ты просил стоять уже. Правило двух стен работает. Мы спали в коридоре, и это работает. Зараз ми знаходимося на Виноградарі, пролетів снаряд, ми бачимо велику воронку. Що жахливо, що поряд знаходиться дитячий садок, з цієї сторони знаходиться школа. 6 будинків пошкоджено, ми бачимо, в якому вони стані. Окна вибиті, і вони вже непридатні для життя. 4 дитини постраждало, один вбитий. Одна людина вбита і 19 зараз госпіталізовані. Отакі от наслідки. Тут жахлива ситуація.